За скороченою програмою, але урочисто, в актовій залі випускають 350 бакалаврів факультету економіки і управління Хмельницького національного університету. Записані вітання від місцевої влади на екрані зі сцени. Далі короткі привітання від ректора університету, декана факультету і завідувачі кафедр починають вручати дипломи бакалаврів випускникам 2022 року. Випускник вишу Денис Бірюков розповідає, під час навчання відкрив невеликий бізнес і планує в подальшому його розвивати. На сьогоднішньому святі для нього головне – емоції від отримання диплому. Ми всі привикли, коли це буде більш урочисто, але ми розуміємо, якби стан нашої країни, тобто ми в стані війни, і навіть такий формат, він в будь-якому випадку дає нам ту радість і впевненість, що ми йдемо в Україну і в майбутнє, в Європу. Для декана факультету економіки і управління Миколи Бондаренка цей випуск – останній. Далі він йде з посади і працюватиме викладачем. Каже, радий, що, незважаючи на складні часи для студентів, епідемію та війну, всі закінчили університет. Сьогоднішній випуск – це наш вклад в нашу загальну перемогу. За його словами, 15 випускників факультету, які захистили дипломи дистанційно, зараз захищають Україну. В Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії всі випуски роблять онлайн. Але студентів, які приходять за дипломами, в кабінет ректора прийшли привітати викладачі. Ілля Чайковський отримав диплом з відзнакою, заклад закінчив за спеціальністю туризм. Враження чудові, тому що я цих 4 роки працював над цим дуже сильно, і отримати цей диплом для мене є великою честю. Його одногрупниця Катерина Солоденко говорить, рада навіть невеликому вітанню від викладачів. Без урочистостей, каже, немає відчуття, що отримала диплом. Дуже багато було крутих спогадів. Мені сам більше сподобались наші поїздки в Бакуту, куди ми в Кам'янець-Подільський 2 рази їздили. Ну, тобто згуртовано, круто, проводили час. Ректорка академії Інна Шуробура розповідає, заклад в цьому році закінчують 230 бакалаврів. Це дуже гарний такий етап у житті. Це дуже прекрасно, що сьогодні дипломований вже спеціаліст. Ну і, звичайно, бакалаври, ми щиро запрошуємо їх, щоб вони навчалися у нас на магістратурах. Туристів також випускає факультет управління та економіки Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юськова. Теж без урочистостей кожна група за домовленістю приходить за диплом. Іванна Матвієва в цій групі була старостою. Перших 2 роки все ж таки було більш цікаво, бо було очне навчання, далі було дистанційне, але завдяки саме моїй групі і окремим викладачам я запам'ятала цей університет як щось хороше. За словами декана факультету Тетяни Терещенко, загалом в цьому році факультет випускає 56 бакалаврів. Вони ставляться з розумінням, але шкодують за цими особливостями, які пов'язані з традиційними випусками, з урочистостями, але вони мають можливість пофотографуватися в мантії, як зустрітися разом. От цього їм, напевне, найбільше не вистачає. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.